На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля». У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Спорідненість української та литовської музичної культури у минулому – факт історичний і беззаперечний. А чи плекаються історичну єдність двох країн сучасні музиканти? І хто вони? Відповіддю на це запитання стане назва музичного гурту «Тарута». Вона відома як в Україні, так і в Литві. Цей сучасний український етно-рок-гурт народився у 2007 році. Має у своєму репертуарі пісні українською та литовськими мовами і відомий успішною творчою співпрацею з литовськими виконавцями. Засновник і фронтмен «Тарути» – гітарист, бард-співак, етномузиколог, учасник Революції Гідності, один з голосів та ведучих Майдану – Євген Романенко. Пояснюючи виникнення назви гурту, він каже – «Тарута – це саме та рута, яку треба шукати з дівчиною на Івана Купала у кущах». До речі, як відомо, свято Івана Купала настільки шанують у Литві, що воно має статус державного. «Тарута» – це 6 музикантів, двоє з яких захищають Україну на фронті, а сам гурт активно поєднує творчу діяльність з волонтерською. Музиканти влаштовують благодійні концерти для потреб ЗСУ, постійно курсують між Україною і Литвою, доставляючи бійцям автомобілі. Сьогодні і вчора «Тарута» презентує в Україні свій новий альбом «Свята Джавеліна». А напередодні ми зустрілися з учасницею гурту Яриною Товкайло та її друзями-литовськими волонтерами у Каунасі, звідки вони організували чергову доставку авто для українського фронту, розповідає Ярина Товкайло. Ми працюємо з автогонщиками Литви, які працюють з автогонщиками з України. І я, як учасниця гурту «Тарута», є волонтером цієї організації. І раз на місяць, буває двічі на місяць, ми їздимо в Україну, привозимо гуманітарний вантаж і машини для військовослужбовців української армії. От цього разу у нас була чергова така поїздка. Ми привезли 2 машини і вантаж. І це у нас була вже 151-та і 152-га машина, передана українським військовим. І в цій поїздці я одна була українка, все інше – це литовські волонтери-автогонщики, які ці машини спочатку купили, потім поремонтували, підготували, спорядили і відвезли. От така історія. Литовські волонтери мають в Україні дуже багато друзів, українських військових, і в автоспорті, і в Збройних силах. І це така комунікація, насправді, потужна. Потужна, і це вже переростає і в дружбу, і в співпрацю, і має майбутнє. Не тільки поки війна, а потім буде вже розвиватися вже в автоспорті чи в інших якихось галузях. Можливо, це дивно може прозвучати, але війна об'єднала наші 2 світи – український і литовський. То, може, розкажіть, на яких напрямках ви були, на яких напрямках хлопці отримують цю вашу підтримку і як дякують, скажімо так, за вашу роботу? Дякують. Ви бачите, скільки в нас подяк, скільки в нас різних сувенірів. І зазвичай це не є коштовні речі, але це дуже коштовні в плані подяки від них, що це можливо бути щось таке маленьке, але важливе для нас і для них. Куди ми відвозимо? Відвозимо коли як. Буває у Львів, буває в Київ, частіше в Київ, а там уже ці машини після того, як проїдуть 1500 кілометрів, вони все одно їх треба передивитись, пофарбувати, і далі вони їдуть. І гуманітарний вантаж так само або в Києві, або передаємо далі, нова пошта працює, і по-різному. От. Хлопці їздили і в Херсонську область відвозили, і в Миколаїв. Ну, тобто, кожного разу по-різному, як домовимось, які є потреби, по-різному. Наше знайомство з вашим гуртом, з гуртом «Тарута», можливо, відбулося заочно через литовського митця Йозеса Валюшайтіса, який досконало вивчив і володіє теж українською мовою. І він от є таким популяризатором гурту, популяризатором оцього поєднання української і литовської ідентичності. Тобто, коли ми чуємо ваші пісні, ну це, знаєте, до мурашок. Це є таке натхнення, яке дає енергію для якихось дій, для роботи. І так далі. Можливо, ви ще не знаєте, але ми з посиланням брали ваші композиції в передачі «Українська хвиля». А от коли ви буваєте там на фронті в Україні, ви виконуєте свої твори і як це відбувається, якщо так, або слухаєте з бійцями про це, якщо можна?
Гурт «Тарута» волонтерством займається давно. І починаючи з Майдану, там, де ми були постійно, і підтримували, і грали, і виступали, і майже жили там. І коли перші сотні з Майдану поїхали на фронт, ми також їх підтримували. І після того в нас почалося сотні, я вже не знаю, скільки, не рахується, скільки тих концертів, сотні концертів, коли ми грали і в гарячих, майже гарячих самих місцях, таких як Широкіно, Маріуполь, під Донецьким аеропортом ще були там в тих роках. І коли почалась повномасштабна, ну, ми ж продовжили грати, співати, записувати альбоми, підтримувати армію. А Йозас Валюшайтіс, він, по-перше, він кум нашого вокаліста Євгена. Я з ним познайомилася на Майдані, коли він приїжджав і робив виставку, фотовиставку про Майдан, і якраз там фотографував усе. І тут в Литві він, як наш хрещений батько, він дав поштовх нашим поїздкам і нашим концертам у Литві. І тепер в Литві ми так часто буваємо, ну, нам дуже приємно тут грати, співати, взагалі, як другий дім. Яка асоціативна пісня лягає на той ритм поїздок в Україну, на той дух фронтовий, спілкування з хлопцями, з бійцями ЗСУ, яким би ви хотіли поділитися з нашими слухачами, яку пісню поставимо? Давайте із нашого нового альбому. Пісня записана разом в колаборації з гуртом «Жальварініс». Вона називається «Разом до перемоги» – «Карту Ікі Пергаліс». Нас не злякають білі страхи, всі важкі часи. Наш спадок спільний, спільний шлях завжди дає нам сил. За землю, що у нас одна, і вітчизну, і сім'ю. Нам жодна битва не страшна, в одному ми строю. Всі, хто померли за волю, назавжди живі. Їх перемоги у кожного серці навік. Бо свобода в нас в крові, ми з давнини йдемо разом. Пліч-о-пліч, як брати, і нам вдається у крові. Свободу зберегти, нас не скорив терор імперій, і світ нас не зламав, бо гідність і свобода – то найбільший наш скарб. Не журім байний, і як із сумку миє Ситроукс, сутик з'єбує на ленти сирв'є на скалі Слоукс. Ковоту жеме ірнаму стоке вендредене, колгумс гівдані мас брангус то весим на шале. Тіка з ковою уж власне гівосом живе. Кейплав жо лєпсно сідану пакіл сів варбе. Йосав голайс веспарний, йосано ейна на карту. Вірна сушмоком на крою, лайсве об'єднусь на пол.
пісня «Карту і кіпергаліс» з прем'єрного альбому «Свята Джавеліна» українського гурту «Тарута» прозвучала щойно в українській хвилі. А ми продовжуємо спілкування з учасницею гурту, музиканткою і військовою волонтеркою Яриною Товкайло. За останні роки, давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, відбулися багато благодійних акцій в країнах Балтії. Це і в Литві, і в Латвії, і в Естонії. Можна детальніше про це? Який вони ефект мали? Як відгукнулися в українській громаді? Що ви винесли з тих концертів? Як змогли допомогти за підсумком Збройним силам? Ну, в основному концерти були в Литві і в Польщі. Це якщо рахувати з повномасштабного вторгнення. До того ми чимало їздили і Естонія, і Латвія, і далі країни. А що змогли? По-перше, ми показуємо українську культуру, яка вона є. Показуємо, що ми тримаємося, що ми сильні, що у нас красива музика. По-друге, у нас концерти благодійні, але кожного разу ми збираємо кошти під якусь потребу. Чи це на дрони, чи це на машини, чи це на якусь іншу амуніцію. Завдяки нашій співпраці саме з автогонщиками, на самому початку було так, що наші хлопці, музиканти, більше не музикантами були, а водіями, логістами, тому що кожні два тижні, а може навіть частіше, литовці привозять до кордону машини, гуманітарку, там броніки, які ж ви бачили. А наші хлопці це все забирають від кордону, розвозять, кому знають, кому треба медицину. Ну, тобто все залежить від потреби. Ми не є величезним фондом, ми не є суперпопулярним гуртом, що ми можемо збирати величезні суми. Ну, це правда. Але з іншого боку, ми зробили дуже багато. Ми зробили дуже багато і допомогли багато. В основному намагаємося допомагати тим, кого ми знаємо. Знаємо на передовій тих людей, щоб не було якоїсь розтрати чи, ну, знаєте, буває всяке. Ви сказали про різні напрямки діяльності, а разом з тим у вас на тому місці, де ми записуємо це інтерв'ю, ми можемо бачити, як ви випробовували ті ж самі плити для бронежилетів. Хто займається цим напрямком? Хто ці добрі люди, яким наші воїни мають дякувати за захист? Це ваші друзі-литовці з автоклубу. Так, це автогонщики литовські, яких об'єднав Стасі Старайлі. Він є військовий, литовський, доброволець. І коли все почалось, і всі бачили ці новини, буквально з першого дня він позвонив, зібрав друзів і сказав, треба щось робити. І перша їхня поїздка була на початку березня. Ну, тобто, пройшло кілька днів, і люди почали об'єднуватися. Треба було визначити, що перше потрібно, що найбільше потрібно. Тоді у нас був дефіцит амуніції, тому що прийшло багато добровольців в воєнкомати, а стільки немає броників, ну, немає амуніції. І вони вирішили зробити самі за стандартами НАТО, оскільки він є військовий, він знав це все, і вони випробовували метал. Було кілька пробних варіантів, потім пошили плитоноски. Але це краще, щоб він розказав, бо я... Ну, тобто, вони з перших вуст би розповіли. Ярино, давайте не забувати про тему музики. У вас постійно виходять альбоми, ось ми в руках тримаємо розкішний вініл, це взагалі розкіш і для поціновувачів взагалі музики. І вашого гурту, зокрема, як називаються ці альбоми, цей вініл, останні альбоми? Останній наш альбом називається «Свята Джавеліна», «Saint Javelin». Це... Альбом створений, ми виграли грант в Литві від Агати і створили такий колаборацію україно-литовську. Тобто у нас майже кожна пісня – це пісня, зроблена з литовськими музикантами, співаками. От, цей альбом ще гаряченький, він недавно тільки вийшов, і презентації в Україні ще не було. Ми в липні була презентація в Литві на фестивалях, а в Україні буде у вересні, 6 і 7 вересня, 6 в Докерпабі в Києві, а 7 у Вінниці в Докерпабі. Це перші презентації, де взагалі українці тільки зможуть побачити і придбати цей диск, тому що, ну, такий фізично, бо в онлайні вже є. Чим цікава ця музика, саме цей диск? Тому що тут пісні
про перемогу, про українську війну зараз з Росією і для перемоги. Тобто тут є серйозні пісні, такі, можливо, сумні, задумливі, тому що це все не весело. А з іншого боку є пісні підбадьорюючі, такі, щоб люди, наприклад, військові, які слухали це, щоб вони не падали духом. Яку пісню зараз будемо ставити, щоб наша аудиторія наших слухачів не падала духом? Давайте, є пісня така «Все буде добре» Війська з Бузгирей. Ця пісня створена на слова Анастасії Дмитрук, яка колись написала «Ніколи ми не будемо братьями». І з литовцями вони зробили спільну таку роботу, якщо пам'ятаєте. І Євген попросив її написати щось таке життєстверджуюче. Тому що на початку війни така паніка була, такий страх, і хотілося таке щось підбадьорююче. І оця пісня, назва за себе говорить. Отже, давайте будемо слухати. Тих не остання з усіх пожеж, і ти в мережеві і з мереж віднайдеш правду і волю теж, і скинеш світу всьому сигнал, що той не жив, хто не помирав на полі бою за ідеал, і ти останній, хто відпалав. Якщо не пустять у вени ртуть, якщо не зв'яжуть, а обіймуть, якщо нас знову не продадуть, все буде добре колись, повір, серця отямляться від зневір, і серед тихих величних гір зірвуться птахів могутній вир. Композиція «Все буде добре» продовжила наше знайомство з українським етно-рок-гуртом «Тарута». А ми спілкуємося далі з його учасницею, музиканткою і волонтеркою Яриною Товкайло.
Ярино, з якими словами ви хотіли б звернутися до нашої литовської аудиторії? Можливо, наші слухачі можуть чимось допомогти в ваших ініціативах, акціях, якось безпосередніше дізнаватися про ваші концерти благодійні, чимось підтримати, або що ви хочете сказати з того, що я не запитав, і що хочете побажати? В першу чергу я хочу дуже подякувати литовському народу за підтримку українців, тому що пройшло 3 роки, це довгий термін, і багато хто втомився, але литовці не втомились. І дякую всім, хто навіть маленьким донатом чи добрим словом підтримав українців у цей важкий час. І важкий час не закінчився, тому що війна триває. І чим можуть литовці допомогти, це продовжувати нас підтримувати, допомагати. Хто може донатом, хто може фізичною силою там робити окопні свічки чи пакувати якісь там гостинці для біженців чи для потребуючих верств населення. І як підтримати гурт «Тарута»? Гурт «Тарута» підтримуйте своїм квитком на концерт, і ці гроші підуть, обов'язково підуть на корисні справи в підтримку армії. І слухайте нас, підписуйте нас, приходьте на концерти в Литві, в Україні і всюди. Дякую. Може, нагадайте, як вас знайти в Фейсбуці, в мережі, можливо, сайт, якась група, сторінка? Ну, в нас назва «Тарута Бенд» латинкою, і ми є на всіх стрімінгових платформах, і в Фейсбуці наша сторінка, де постійно викладаються наші анонси про гастролі, про вихід нових пісень. Я ще хотіла сказати, що у нас 2 учасників нашого гурту зараз в Збройних силах України. Це наш басист Дмитро і гітарист Ростислав. Тому гурт «Тарута» долучився до армії не тільки з волонтерського боку, а й взагалі зсередини. Ось так. Це була учасниця українського гурту «Тарута» Ярина Товкайло. Нагадаю, ми зустрілися з нею в Каунасі, де Ярина готувала чергову допомогу для фронту разом з литовськими волонтерами. Запрошуємо до розмови одного з них. Я Стасій Старайля, автогонщик з Литви, волонтер. Власне, ми бачили, як ви займаєтеся активно волонтерською діяльністю, то розкажіть про напрямки цієї своєї волонтерської роботи. Ну і, зокрема, про ці бронежилети, як ви випробовуєте цей метал, щоб бійці мали надійний захист і вони потрапляли в халепу. Моє волонтерство почалось 22-го року, коли почалась повномасштабна війна в Україні. Ми наступний день отримали дзвінка з нашим друзям з України, теж автогонщики. Вони спочатку попросили, щоб ми могли допомогти їм. Ми питали, чим ми можемо допомогти, то вони сказали так, що їм треба машини зараз. Ну, то ми починали шукати машини, купили і готувалися приїхати. Потім мені подзвонив гурт «Тарута» лідер Євген. Він дізнався, що ми готуємося їхати. Він тоді попросив, що, мабуть, ми можемо допомогти з гуманітаркою, з яким-то особистим речами для військових. І так у нас почалась вся ця волонтерська акція. І починали збирати всякі речі, то, що можемо везти, і також і починали робити бронежилети, бо казали, що зараз в Україні не вистачає, а хлопцям дуже треба. Ну і від того все почалось. І наша перша поїздка була 8 березня 2022 року. Тоді ми привезли 5 машин, передали хлопцям на ЗСУ. І ці машини були повні завантажені медициною, їжею, одяг, було бронежилети, і плюс одна машина була такою пікап, то повний тот кузов ми завантажили дизельним паливом. Там десь майже 500 літрів ми тоді на першу поїздку привезли і передали. І від того все почалось. І тільки ми встигли повертатися в Литву, знову дзвонить, просить, можете і то треба то. Ну і ми так от все закрутилось так, що вже більше 2 роки, майже кожен місяць їдемо і щось віземо. Ну так, я розумію, що цей потік підтримки не згасає, не зменшується. Як так вдається? Ну, не знаю, просто це коли в Україні почалось в 2014 році війна, то слідкував, дивився, що, як. І це від того, що
Я не маю ніякі корні з України. Я справжній литовець, але в Литві колись то само було, так само, як і в Україні. І ми з Україною дуже маємо таку, не знаю, як сказати, спільну історію маємо. І плюс в 91-му році, після того, коли у нас там біля Сейма, біля телебачення, там люди вбивали, і перші, котрі приїхали допомогти з військової допомоги, це було українські добровольці, котрі захищали і наше Сеймаса. Багато хто не знає цю історію. Але від того це є така конкретна пряма спільна історія. Спільна історія давно, це від 15 століття наше з України є. Але то, що я сам можу згадати, то це було від 91-му році. І коли почалось от в Україні в 14-му році, ми дуже сильно самі переживали, що не було у нас так само, бо ми маємо спільного ворога. І Україна, і Литва – це ворог для нас завжди був, і він завжди буде. І то, що в 22-му року я починав займатися цим волонтерством. Спочатку через те, що треба було допомогти, через те, що борг, який внутрі був, котрий треба віддати в Україну, і плюс через те, що у нас не прийшла ця війна. Ви чудово володієте українською мовою. Так, ви вивчили її майже досконало, можна сказати. Можливо, якісь рекомендації є українцям в Литві, яким вивчити литовську? Так швидко і так красиво, як ви говорите українською. Це важко сказати, бо мене навчила Ірина так говорити, як зараз говорю. А все почалось від того, що коли починали спілкуватися, я українську взагалі не знав. Ми спілкувалися російською мовою, але мова ворога мені це просто, не знаю, це, мабуть, матюк буде харило. І я не міг перейти через себе і говорити, я краще тоді починав вчитися українською. Мені дуже допомогло українська музика. Це спочатку була музика Тарути. Я хотів узнати, про що вони співають. Я кожну пісню Google Translate зробив переклад, щоб зрозуміти, про що вони співають. Потім мені дуже сподобалось «Океан Ельзи», і я всі пісні їхні навчився, навіть і співати, і всі слова. І це був такий як старт вчитися українську мову. А потім Ірина мені дуже сильно учила, і от получилось то, що є. Респект вам. Можливо, які у вас побажання чи звернення до наших слухачів будуть? Побажання для слухачів, то я можу тільки сказати то, що я хочу, щоб швидше прийшла перемога. То, що хлопці і дівчата, котрі в фронті, трималися, і менше було погибших, і взагалі, щоб прийшов мир, то це моє таке бажання. А більше що сказати, то, що не треба здатися, треба далі продовжати і допомогти Україні. Бо якщо і люди кажуть, що втомилися, я розумію, в Україні люди можуть втомитися, але в Литві від чого? У нас війна не йде. Втомились просто чути погану інформацію. То це від того не можна втомитися. Просто треба зрозуміти, що якщо ми не будемо допомогти, ця війна прийде до нас. Сказав в інтерв'ю «Українській хвилі» литовський автогонщик-волонтер Стасіс Тарелі. Наше спілкування в ефірі добігає кінця. Сьогоднішній випуск передачі для вас підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядевичення. Почуємося, друзі, з вами, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також «Українську хвилю» слухайте в будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.